Привіт, хлопчики та дівчатка. Привіт. Ви, напевно, чули про таких людей, які створюють музику, ну або її записують. Наприклад, музиканти, композитори і ті ж самі співаки. А чи чули ви про таких людей, як діджеї? От, власне, про них ми зараз і поговоримо. Настя, ну розповідай, будь ласка, хто ж такі діджеї, що це за люди і чим вони займаються? Діджей – це людина публічно відтворює музичні твори, записані на звукові носії. А що вони, власне, вони створюють музику, чи вони вже відтворюють уже існуючу музику? Ні, вони доповняють існуючу музику. Так, цілком вірно. А як ти вважаєш, а де можуть працювати діджеї? Вони працюють в клубах, на вечерінках. І яку музику вони зазвичай грають? Яка це музика? Гучна чи ритмічна? Гучна, ритмічна та... Напевно, та музика, під яку можна, власне, танцювати. Ну, оскільки діджеї, вони у якихось таких або на корпоративах, або дійсно таки на якихось вечірках, вони можуть міксувати таку музику, під яку люди можуть рухатися. Ну, або танцювати, або там співати, підспівувати і, власне кажучи, проводити таке дозвілля. Що ти ще знаєш про діджеїв? Взагалі, ким можуть, хто може бути діджеями? Хлопчики, дівчатка, бабусі, дідусі? Для кого це професія? І хлопчики, і дівчатка. Так, дійсно, ті, хто добре розбирається в музиці або, власне, полюбляє музику. Ну, а прямо зараз ми зараз і подивимось про таких фахівців, котрі створюють таку музику – діджеїв. Діджей – це ті, хто настраває музику, вони отак роблять – і там всяка музика. Это еще человек, который играет музыку и показывает. Диджей – это такой мультик, который борется с какими-то инопланетянами, чудовищами. Он, все люди дискотеки танцуют, а он там прячется такой и поджигает всякие пластинцы своей спичкой. Ну, он сначала купляет вот такие большие черные предметы, штучки. И две, даже три, четыре и так далее. Потом их подключает к своему чиколке и делает музыку, и к ней вся музыка подходит. Они одевают наушники и делают так, чтобы посторонних звуков не было. Они вот так делают, и потом музыка появляется. И он вот так рукой крутит по диску. В клубах там, каких-то модных и... Ну и все. Они спят днем, потому что обычно они работают ночью. Потому что обычно все в клуб ходят ночью, по ночам. Ну, они, может, спят на вот этих штуках. Вот так их слаживают вдвоем и спят на них. Кроме того, он спасает всех друзей. Дійсно, дуже така цікава професія діджей. Навіть наші малята, ще, можливо, навіть не відвідуючи такі заклади, вечірки, такі гучні заклади, вже знають, хто це такі діджеї. Власне, це дуже таке цікаво. Ну, можливо, навіть і будуть вони створювати власну музику. Ну, а, власне, як ти вважаєш, Настя, ті діджеї можуть от співати, виступати на сцені, чи як? Ні. А чому? Тому що вони тільки слухають музику, пісні та крутять пластинку.
Дійсно. Ну, можливо, вони мають якийсь певний навик у вокалу, так, і можуть співати дуже таки добре. Ну, головне, щоб вони виступали та дарували людям свою музику та свої такі нові створені композиції, які, власне, вони роблять з іншої музики. До речі, чи знаєш ти, що таке взагалі астрономія? Що це за наука така? Астрономія – це одна з найдавніших наук, що включає спостереження і пояснення подій, які відбуваються за межами Землі та її атмосфери. Так, цілком вірно. А ще 1497 року відомий такий вчений астроном Микола Коперник, він, власне, і займався своїми астрономічними спостереженнями. Як ти вважаєш, взагалі бути астрономом цікаво чи, навпаки, не цікаво? Мабуть, цікаво. А що вони поробляють, ці астрономи? Окрім того, що сидять там в великих своїх обсерваторіях і споглядають на небесні тіла, космос і за зірочками дивляться. Ну, вони дивляться за зірками, це дуже цікаво. Та ми будемо по ним... Розповідають нам, так, що там так, вони бачать на небі? Розповідають нам, що вони бачать на небі, та вони завдяки цьому вони першими побачать, що відбувається на небі. Так, дійсно. І потім вони вже нам розкажуть, що ж там на тому космічному небі відбувається. Ну, а взагалі, як ти думаєш, для чого вони дивляться? Що там можна виглядати на тому космічному просторі? Зірочки, планети? А як ти вважаєш, а от, наприклад, побачать вони якийсь метеорит, наприклад, який падає на Землю? Що вони можуть зробити з цим? Чи вони повідомляють одразу всі спецслужби з Землі, аби якось з цим боротися, щоб не допустити падіння? Мабуть, вони спостерігають служби та самі якось встановлюють. Ну, або якось вигадують якісь певні процеси, які можуть зупинити це явище, щоб метеорит не впав на Землю. Ну, а насправді, взагалі, астрономи, вони не тільки відкривають нам якісь певні небесні світила, планети або ще якісь такі космічні цікавинки, ну, а також вони ще багато дуже приносять нам і користі, оскільки вони зможуть дійсно таки попередити падіння метеориту або ще якогось такого небесного тіла. Ну, і, власне, ми можемо потім застерегтися якось від цього, ну, або взагалі, щоб Земля залишилась спокійною, так? Ну, а, власне, про професію астрономів ми зараз і довідаємося. Малята, а чи знаєте ви, скільки на небі зірок? Їх так багато, що перелічити неможливо. Настільки багато, що дорослі навіть не вигадали такого числа, щоб сказати, скільки ж зірок насправді існує. Не вірите? Можете самі порахувати. А допоможуть вам у цьому астрономи. Це такі дуже розумні вчені, котрі дивляться у телескопи та використовують спеціальні прилади, аби досліджувати зірки та небесні тіла. Працюють астрономи в обсерваторіях. Це такі великі будівлі, де за допомогою спеціальних пристроїв проводять астрономічні спостереження. Зазвичай обсерваторія має величезну баню, що приховує не меншого розміру телескоп. Цілими днями астрономи дивляться у свої телескопи і бачать через них все, що відбувається у космосі. Ну, майже все. Для того, аби знати більше, ці вчені також використовують інформацію, яку передають космічні кораблі. Ось так і розкривають усі секрети Всесвіту. Завдяки сучасним комп'ютерам астрономи можуть контролювати, як рухаються небесні тіла, з якою швидкістю та у якому напрямку. Адже космос – це не просто зірочки, а ціла наука. Дуже таки дійсно цікаво бути астрономом, як виявляється. Настя, що ти ще знаєш про телескопи, оскільки ми вже почули, що за допомогою цих пристроїв можна дивитися на зірки? Телескоп був звичайнісінькою підзорною трубою. Це є недавно, а перш ніж спостерігати за небесними об'єктами, треба було розглянути об'єкти земні. Найбільший попит на зорові труби був серед військових і моряків, що цілком закономірно. А як ти гадаєш, от дивитись у телескоп можна тільки вночі чи вдень також можна? Мабуть, вночі.
А чому саме вночі? Напевно, небо видніше. Так, та відніші зірки. Так, ну можливо, так воно і є. Ну а насправді ще астрономи використовують не лише телескопи. Є такі спеціальні у них комп'ютери, які, власне, і показують, що там відбувається у космосі. Ну або завдяки супутникам вони також дізнаються, які там метеорити, чи які планети, чи ще що рухаються у космічному просторі. Ну а власне про телескопи ми зараз і дізнаємося більше. Друзі, а як астрономи спостерігають за всіма тими небесними тілами, що знаходяться у космосі? Просто пильнують за зірочками в потужних окулярах? Чи, може, дивляться у бінокль? Як можна роздивитись планети та зірки якомога краще? Це ж потрібен унікальний зір. Ви, напевне, вже здогадалися, що існує спеціальний пристрій. Дивлячись у який, небо здається нам дуже близьким. І цей пристрій – телескоп. За виглядом, це величезна труба, у якій міститься багато сильних лінз. Вони і збільшують зірочки так, що ми можемо роздивитись їх дуже добре. Телескопи бувають різні. Величезні телескопи необхідні у спеціальних будівлях – обсерваторіях, де астрономи спостерігають за космічним простором. А маленькі ми можемо придбати собі та пильнувати за небом із власного балкону. Ну от, власне, такі космічні історії. Настю, а тобі, до речі, подобається спостерігати за зоряним нічним небом? Так. Що там саме тебе найулюбленіше, можливо, якісь зірки або місяць приваблює? Зірки та місяць – це дуже цікаво спостерігати та Ну і взагалі це дуже таке дійсно. Ми можемо спостерігати за зоряним небом, дійсно милуватися зірками, вивчати якісь сузір'я, ну і таке інше. Ну а на сьогодні, на жаль, ми з вами прощаємося. Не забудьте сьогодні вночі подивитися у віконечко або вийти на подвір'я і поспостерігати за зірочками. Ну а можливо вам пощастить і побачити падаючу зірку, тож не забудьте загадати бажання. Ну а далі на вас чекає мультфільм. До зустрічі! До побачення!